Наступна тема – рух по гірських дорогах і на крутих спусках. Які то гірські дороги? Ті, що позначені відповідними знаками. Крутий підйом, крутий спуск. Якщо така дорога не позначена знаками, то є звичайна дорога. Ми маємо на увазі тільки дороги, які позначені відповідними знаками. І от якщо на такій дорозі утруднений зустрічний роз'їзд, є отакий знак, то перевагу має той, що рухається на підйом, той, що рухається вгору, той має перевагу, хоча на його смузі перешкода. Що ще вимагається від таких на таких дорогах, як від водії вантажних автомобілів з дозволеною масою понад 3,5 тонни, тракторів та автобусів повинні користуватись так званими спеціальними гірськими гальмами, якщо вони встановлені з заводом. Такі спеціальні гірські гальми, коли вони включаються, машина не бере значить, пального, там затримуються вихлопні гази, і машина ніби двигуном гальмує, так що не треба вже тиснути на педаль гальма. Бо якщо довго на таких дорогах тиснути на педаль гальма, а машину пустити на самокат, то гальма нагріються і вийдуть з ладу. Значить, під час зупинки і стоянки користуватись противідкатним опором. Оті великі машини, автобуси мають мати отакі противідкатні опори, які ставлять під колеса, коли стоять на підйомі чи на спуску. Що на гірських дорогах забороняється? Дуже важливо. Забороняється рух із непрацюючим двигуном, вимкненим щепленням або передачею. По тій самій причині, якщо ви вимкнете двигун або щеплення, або поїдете на нейтральній передачі, то машина набирає швидкості, ви мусите гальмувати педалю гальма. І якщо довгий спуск, буде оті колодки, накладки будуть нагріватися гальмівні, і гальма можуть вийти з ладу, тому не можна їхати, є таке неписане правило, на якій передачі виїхав на підйом, на такій передачі з'їжджає. Скажімо, виїхали на другій передачі, їздите згори включили другу передачу, і двигун вам не дасть можливості їхати швидше. Тоді вже нема необхідності гальмувати педалю гальма. Забороняється буксирування на гнучкому щепленні. Чи то буде суха дорога, чи слизька, чи мокра, на гнучкому забороняється на таких дорогах буксирувати. От. Будь-яке буксирування забороняється під час ожеледиці на таких дорогах. Будь-яке буксирування. Але все це для доріг, позначених отакими знаками.